За минулу добу Збройні сили України знищили 9 бойових броньованих машин та ліквідували майже 6 сотень російських окупантів. А станом на 28 лютого, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу – близько 149 240 осіб ліквідовано, танків – 3388, бойових броньованих машин – 6630. Артилерійських систем – 2383, РСЗВ – 478, засоби ППО – 247, літаків – 300, гелікоптерів – 288, автомобільної техніки та автоцистерн – 5252, кораблі та катери – 18, БПЛО оперативно-тактичного рівня – 2051, крилаті ракети – 873, спеціальна техніка – 230. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!